сьогодні день не передати. Краса і сонце, неба голубінь. І хочеться любити і співати. Хоч все покинь і в чисте небо злинь. Який же світ нам чарівний дістався. Повсюди звуки, колір і дива. Вон згаю, соловейко обізвався. А ось метелик, квіточка жива. Ось жук гудає, пташечка співає. А ластівка стрілою проліта. І квіточка пелюстки розтуляє. Земля насправді гарна і свята. Тому цей світ нам треба зрозуміти і полюбити, і берегти весь час, бо нам із вами в цьому світі жити, а вся краса ця створена для нас.